У Тернополі експерти кіноіндустрії зібрались для того, щоб обговорити перспективи та стратегії розвитку кіно, узгоджували текст меморандуму про співпрацю, обговорювали також плани щодо показів українського кіно. Підписаний меморандум допоможе налагодити співпрацю фільм-комісій, зокрема для поширення кіно у районних центрах та селах, вважають члени Асоціації продюсерів України. Додам іншу грань співпраці з фільм-комісіями нас, як продюсерів, а це кінопокази. Кіно, по-перше, це глядачі. І якщо не буде можливості демонструвати українські фільми в ваших регіонах, то вся наша діяльність ні до чого. Тому що якщо глядач не буде звикати дивитися українське кіно, якщо він не буде сопереживати українському кіногерою. От до цього наша праця. Також експерти ділились досвідом Асоціації продюсерів України та Італійської фільм-комісії. Кажуть, об'єднались для активної співпраці та обміну професіоналами. Меморандум – це є початковий етап, звісно, наших подальших співпраць, де ми можемо на законодавчому початковому рівні співпрацювати і знати, в якому напрямку рухаємося, що ми робимо далі. І саме головне, дружні стосунки і обміном інформацією. Надіюся на співпрацю всіх областей і залученням нових кінокомісій і створення їх в інших областях. У планах кінокомісії України також співпраця з європейськими фахівцями. Наталя Бойко, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.